Навчити дітей мислити. Під таким гаслом у музеї Гуцульщини та Покуття провели майстер-клас із гри на віртуальних музичних інструментах «Музей звуку». Цей захід – один із низки майстер-класів та бесід, які проводять у рамках українсько-польського проєкту «Через культуру до суспільних змін». Деталі від Ольги Гереджук. Майстер-клас з гри на віртуальних музичних інструментах навчить дітей перш за все працювати у команді, каже директор музею Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Спочатку діти мають написати словесну історію, а потім втілити її через музику. Таким чином утворюється оркестр невидимих інструментів. В минулому році в нас виникло бажання зустрітися і співпрацювати із музеєм етнографічним у Варшаві, де в рамках цього музею створений окремий музей для дітей. Ми звернулися до них за їхнім досвідом, і це стало цікаво нашим партнерам. Вони запросили нас до спільної праці. І ось з цього всього нашого бажання, із спільних певних ідей і виникла ось ця програма. Це зустріч двох середовищ – польського і українського. І в рамках сьогоднішнього візиту ми опрацьовуємо перспективи майбутніх зустрічей. Хочемо, щоб наша робота приносила задоволення для обидвох сторін, бо ми – поляки. Хочемо отримати нові знання, зокрема у співпраці з вашими ремісниками. І сподіваємося, що і українці отримають користь від такої співпраці. Здобування нових досвідчень. Знайдування досвідчень на полу співпраці з локальними ремісниками, як і сторона українська теж має свої потреби. Грати на віртуальному музичному інструменті – це не менш складно, ніж на традиційному. До тіла людини прикріплюють спеціальні чутливі датчики, які подають сигнали комп'ютерній програмі, коли людина рухається. Тобто це відчуття музики через рухи. В 2013 року ми як стовариження у 2013 році ми створили музей звуків. Це така версія застосування народних інструментів за допомогою нових технологій. Власне, наше товариство займається впровадженням нових технологій, і кожен наш проект ми намагаємося реалізувати саме із їх допомогою. Комп'ютерна програма складається із 23 польських музичних інструментів, і все це розраховано на рух. Тобто, щоб отримати звук, треба порухатись. Це не тільки спосіб знайомства із музичними інструментами. Завдяки цій програмі діти зможуть створювати традиційну польську музику. Чулих на рух, і дітко за допомогою руху генерує музика. Перш ніж навчитися гри на віртуальному музичному інструменті, діткам розповіли про давні народні інструменти та навіть навчили грати на них. У рамках українсько-польського проєкту «Через культуру до суспільних змін» проводять не лише різноманітні майстер-класи для дітей, а й бесіди з молодими людьми. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.